Батальйон «Айдар» на Великдень отримає авто і продукти харчування. Допомогли з придбанням громадська організація «Тернопільська сотня 12», школи Чортківського району та інші небайдужі жителі Тернопільщини. Детальніше далі. Автомобіль потребував оновлення, тому завдяки жителям Тернопільщини, які хотіли допомогти бійцям на Сході, зробили капітальний ремонт машини. Та зібрали харчі, щоб військові мали змогу відсвяткувати Великдень. Ми веземо паски, ми хочемо поділитися з нашими побратимами, тому що серед наших побратимів є дуже багато. Є Оля Клименко, вона сама з Донецька, вона була в нашій сотні, жителька Донецька. Вона зі своїм чоловіком розійшлася із-за політичних переконань. І ми хочемо привезти свячену паску з Тернопільщини і яйце, щоб поділитися зі своїми побратимами. Востаннє волонтери їздили до бійців батальйону «Айдар» 17 березня. Кажуть, військові дуже потребують матеріальної підтримки, особливо необхідна техніка. Забезпеченість в «Айдарі» дуже погана. Люди всі, весь «Айдар» стоїть лише на від держави, нічого «Айдар» не отримує. Вся техніка – це від волонтерів. Волонтери звозять техніку. Це отакі автомобілі, нерозтаможені, з-за кордону. І теж дуже, дуже погано. І зважте, оцей автомобіль – це чиєсь життя, розумієте? Мається на увазі, щоб людина могла переїхатися пару метрів під обстрілом і швидко вискочити з цієї машини. Машину, на жаль, ми не знайшли коштів бронювати її, але честь життя вона врятує. Волонтери зауважують, військові АТО як ніхто хочуть, щоб війна закінчилася. І розповідають, що і на ворожому боці є такі ж настрої. Ті хлопці, які побували в полоні, вони теж говорять, що там є теж нормальні люди, вони не розуміють, для чого це все, братовбивша війна. Люди, які одне одного розуміють, це не різні мови, одне одного вони просто-напросто розуміють. Ти говориш російською, ти говориш українською. Вони одного розуміють, вони в один одного стріляють. Це неправильно. А ще над автомобілем та волонтерами кілька разів кружляли десятки голубів, наче символічно проводжаючи їх в далеку дорогу.